Його таки знайшли, і він таки сидітиме, принаймні до 17 березня, якщо не внесе заставу у 500 мільйонів гривень. Печерський районний суд столиці обрав запобіжний захід Роману Гринкевичу, сину львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Обидвоє, нагадаю, фігуранти кримінальної справи щодо шахрайства. Кілька місяців тому Державне бюро розслідувань порушило кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для армії. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Але контракти так і не виконали. Що каже у свій захист Гринкевич-молодший? Де і за яких обставин його затримали? Весь фактаж у матеріалі Ніни Коломієць. Фамілія, ім'я, отчество. Гринкевич Роман Ігорович. Це кадри з Одеси. Напередодні правоохоронці затримали чоловіка, який, за версією слідства, є одним із ключових фігурантів одного з найгучніших корупційних скандалів останніх днів. Приватний підприємець Ігор Гринкевич, батько Романа, підозрюється у створенні злочинної організації, яка протиправно заволоділа бюджетними коштами. Слідчі встановили, що члени злочинної організації уклали договори з Міноборони, обіцяли забезпечити військовослужбовців одягом. Однак експертиза встановила, речі були низької якості. Поставлене майно, згідно з висновками експертиз, не відповідало технічним вимогам договорів через свою низьку якість. Розмір збитків Міністерства оборони України складає понад 934 мільйона гривень. Учаснику злочинної схеми Роману Гринкевичу було повідомлено про підозру. Однак кілька днів йому вдавалося переховуватись від слідства. Він намагався вирішити питання про незаконний перетин державного кордону України, щоб у подальшому сховатися в однієї з європейських країн. Прошу застосувати до підозрюваного Гринкевича Романа Ігоровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з подальшим утриманням його у Київському слідчому ізоляторі строком на 60 днів. Визначити заставу в розмірі 165 126 прожиткових мінімумів, що становить 500 мільйонів 1528 гривень. Переховуватися від слідства наміру не мав, виїжджати за кордон також. На цьому наголосив і сам затриманий, і його захисник під час судового засідання у Києві, де Роману Гринкевичу обрали запобіжний захід. Тримання під вартою з можливістю внесення застави понад 500 мільйонів гривень. Всі звинувачення щодо поганої якості одягу сторона захисту також відкидає. Ніхто не пред'являв, вони приймалися за відповідними показниками, ніхто не пред'являв, що він не відповідає якимось якості. Я перебував в Одесі по власних робочих питаннях, я збирався вертатись назад до Києва. Ніякий кордон я не збирався перетинати, наголошую це ще раз. Тим паче, як я можу перетнути кордон, коли я знаходжусь в розшуці? Це не перше викриття оборудок у сфері оборони, звітують у Генпрокуратурі. Торік підозру через корупційні кримінальні злочини повідомлено 7 посадовцям Міноборони. Розслідується ще 2 провадження за фактами закупівлі неякісних бронежилетів та засобів індивідуального захисту на суму понад 1,4 мільярди гривень, поставки неякісної зимової форми на суму 945 мільйонів гривень, а також розтрати бюджетних коштів на суму понад 250 мільйонів гривень. Ще одне гучне затримання на кордоні відбулося минулого тижня. Бізнесмена Ігоря Мазепу підозрюють у махінаціях із землями поблизу Київської ГЕС. Схема була такою. Чиновники видавали землю на території Київської ГЕС, начебто для ведення господарства, в тому числі підставним особам, яких підшукували підручні бізнесменів за 1000 гривень. Потім компанії бізнесменів купляли у них ці ділянки за безцінь. Далі відбувалось будівництво елітного житла, яке продавалось за ціною від $500 тисяч США і вище. Але при цьому новому власнику продавалась лише земельна ділянка. Наразі повідомлено про підозру 4 фігурантам. Також співробітники правоохоронних органів продовжують викривати українських підприємців, які не припинили співпрацю з країною-агресором або ж і взагалі напряму підігрують ворогу. Задокументовано передачу матеріальних ресурсів на користь держави-агресора службовими особами українського підприємства, що спеціалізується на виготовленні лікарських засобів, зокрема для загальної анестезії. Препарат поставляли в РФ через підконтрольні підприємства в Латвії. Понад 150 тисяч флаконів потрапили до аптечок російських солдат. 3 особам повідомлено про підозру, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Одна з найгучніших справ щодо співпраці з ворогом, у якій нині ведеться слідство відносно президента компанії «Моторсіч». Пред'явлення обвинувачення колишньому президенту АТ «Моторсіч», який постачав Росії авіадвигуни та запчастини до них. Вже арештовано відповідними органами Франції за нашими запитами майно, яке належить цьому славнозвісному так званому бізнесмену та членам його родини. У Генпрокуратурі зауважили, планують і надалі розслідувати злочини в оборонній сфері, земельні оборудки, махінації з податками. Адже корупція і на фронті, і в тилу підкошує обороноздатність країни не менше за російські ракети та дрони. Ніна Коломієць, Сергій Климник, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».